Перша і Друга світові війни змінили вигляд старого Тернополя. Зникли провулки, квартали, вулиці та будинки. А сучасний вигляд міста насправді нашвидкоруч відбудована і далека від оригіналу копія ошатного довоєнного Тернополя. У повоєнні роки місто набуло типових радянських архітектурних рис. Знайшлися небайдужі, які прагнуть повернути місту європейське обличчя. Макет старого Тернополя незабаром постане у бронзі. Реалізовувати задум вже почали краєзнавці, художники і скульптори. Це цікавить мене перш за все, що я виріс в цьому місці. Я в цьому місті навчався, я в цьому місті сформувався і реалізую себе. Я хочу, і не я, а ми хочемо для цього міста щось зробити. Ми знаємо, що за останні сторіччя наше місто зазнало масштабних, так би мовити, трансформацій. І Перша, і Друга світова війна, на жаль, на мапі міста залишили незворотні перетворення, особливо Друга світова війна. І ми не уявляємо, яке було наше місто, які люди там жили, які цінності вони сповідали, яке було культурне життя, яке було багатонаціональне життя, адже громада була складалася із євреїв, із поляків, і з українців. Тому, скажімо, якщо зробити опитування в Тернополі, чи хотіли би повернути парафіяльний костел? Я думаю, 99,9% хотіли, так, ми б хотіли відбудувати. Але чи можемо ми зробити це? Ні. Тому ми робимо це в певний доступний спосіб у вигляді цього макету. Ідея створення макету Тернополя належить краєзнавцю Тарасові Цикланяку. Виношував її 5 років. Збирав за цей час свідчення старожилів, старі листівки, карти, які показують, як виглядало довоєнне місто. Відверто кажучи, не вірилося, що такий проєкт може бути реалізований, тому що задумів є доволі багато, але, знову ж таки, без меценатів, без розуміння того, що це потрібно, ніякі проєкти не відбуваються. Я кажу це цілком щиро, тому що у нас дуже багато романтики, насправді, пов'язано з давнім Тернополем, тим, як він виглядав, тим, що потрібно, варто берегти, але нічого далі розмов не заходить. Цей проєкт є прикладом того, що, власне, якийсь певний матеріал зібраний може втілюватися в ось такі речі. Свої макети мають міста в усьому світі. Тернопіль вже стане першим містом в Україні, де втілять у життя такий проєкт. Особливо він буде цікавим для туристів. Після Другої світової війни місто відновлювалося в такому радянському стилі, в стилі совєтизації. Ці хрущовська, сталінська архітектура, вона спотворила дух нашого міста, тому ми якби це робимо. І будь-хто, чи люди, чи очевидці, старожили, чи люди середнього віку, чи учні можуть прийти, подивитись на цей макет, відчути, яким було місто, і навіть доторкнутись до деяких речей. Я думаю, особливо цікаво буде школярам, можна буде проводити шкільні екскурсії. Старий Тернопіль відтворять у бронзі у масштабі 1:300. Приблизний розмір 2 на 1,5 метри. Процес створення трудомісткий. Поки майстри вирізають моделі будинків та вулиць із підручних матеріалів – пінопласту, картону. Щоб змоделювати дерева, використовують суцвіття звичайної брокколі. Довго дискутували про межі старомістя. Все-таки дійшли такої спільної думки, що варто відштовхуватися від ключових об'єктів. Тобто надставна церква, синагога, парафіяльний костел середня, вокзал, єзуїтський, катедра і замок. Ну і якщо вже захопили таку велику дільницю, то все-таки показати ті вулички і будинки. Всі об'єкти я поділив на 3 категорії. Перші більш дотошно пророблені, другі, власне, лише фасади, пам'ятники. Ну і вже такі другорядні, як зелені насадження. Тобто місто – це ж не тільки архітектура, це не тільки цегла. Вирішили, що макет відобразить історичний період Тернополя 1910-30-х років. У ньому постануть найвідоміші і навіть вже не існуючі старовинні будівлі Тернополя, серед яких парафіяльний костел, єзуїтський костел, стара синагога, старий замок. Наразі опрацювали сектор подолу,
старого ринку та кількох вулиць поблизу вокзалу. Ключові споруди створює уже відомий у Тернополі ентузіаст Володимир Кріса. Долучились до праці архітектор Борис Солонін, художник і скульптор Дмитро Мулярчук та інші, загалом 8 осіб. За основу взято план міста 1937 чи 1938 року, тобто всі контури вулиць, включно з назвами, з поворотами, це є буквально скопійована карта. Те, що стосується матеріалів, то є доволі багато інформації про ключові об'єкти, тобто, зокрема, фотоматеріалів. Деяких об'єктів є навіть плани. Там, де ми не впевнені, ми показуємо просто таку загальну, скажімо так, загальні риси будинків на рівні дахів, тому що, повірте, наприклад, сектор Подолу нічого визначнішого, ніж Ринкова площа і Стара Синагога, там, ну, будемо відверті, не було, особливо сюди до півдня. Тому показувати там віконечка чисельні, це все затрати лишні. От. Я думаю, що тих 30, а то й 40 об'єктів, які ми доволі так дотошно проробимо, допоможуть впізнати кожну з дільниць. От. Що від вокзалу, що від єзуїтського костелу, що від парафіяльного. Проробляти інші, повірте, просто в такому масштабі це не має жодного сенсу. Долучитися до створення макету може кожен охочий. Допомогти можна працею, порадою чи коштами. Детальнішу інформацію можна знайти у соцмережах, де створені спеціальні сторінки.